Дитяче оздоровлення стоїть на трьох китах – цікавий відпочинок, якісне лікування і харчування та належні умови. Саме в такому порядку переконані у Староушицькому обласному дитячому санаторії «Дністер». Нині він працює в посиленому режимі, аби дати можливість більшій кількості дітей оздоровитися в літній період. І зауважте, набратися сил та здоров'я тут хлопчики та дівчатка віком від 6 до 18 років можуть цілком безплатно. У нас є для цього фізіотерапевтичне відділення, бальнеологічне відділення, три масажних кабінети, два зали лікувальної фізкультури та інші кабінети, фітокабінет, інгаляторії і так далі. В літній період на три місяці ми збільшуємо ліжковий фонд до 150 ліжок, тому у нас зараз оздоровлюється більше дітей. В основному діти, які після стацлікування, наприклад, в обласній лікарні, потрапляють до нас на реабілітацію. Діти з вродженою патологією, як ортопедичною, так і кардіологічною. Ну, а також особливу увагу приділяємо дітям таких пільгових категорій, як чорнобильці, діти, батьки, які перебували в зоні АТО, діти, які матеріально не зовсім забезпечені, діти-сироти, діти-напівсироти. Дітворі тут подобається. Мені тут дуже подобається, тут гарно, тут весело. Я, напевно, буду сюди їхати ще і ще. Я тут люблю грати в шашки, монополія і на піаніно. Я в санаторії «Дністер» не вперше, я тут вже втретє. Мені тут подобається, я тут знаходжу нових друзів, граю в футбол, ходжу в ігрову, йду на процедури. Мені тут сподобалося, що тут є друзі, веселі, ігри, дискотеки. Минулого року цей заклад відзначив знаменну дату – свій 30-річний ювілей. Впродовж усіх цих років він цілорічно зустрічав і нині зустрічає дітвору нашого краю в одному з наймальовничіших місць Хмельниччини. Разом з медичним персоналом тут працюють педагогічні працівники. У нас працює школа у зимовий період за навчальною програмою загальноосвітніх шкіл, де діти навчаються разом і отримують оздоровлення у нас. І також у нас багато уваги приділяється це дозвіллю дітей, вихованню. У нас працюють ігрові кімнати, де дітки відпочивають, і також з ними вихователі проводять різні виховні заходи. В літній період і на протязі року у нас багато дуже виховних заходів. Кожен день у нас якийсь виховний заход. Ось сьогодні у нас буде проводитися квест «Найди скарб». На протязі заїзду також у нас особлива увага приділяється це вихованню по здоровому способу життя.